Тут про будівництво будинку будуємо з нуля своїми руками. Це шлях, на який ми стали і продовжуємо далі як потяг іти. Незважаючи на труднощі, виклики, а також бажання здатись, просто йдемо до своєї цілі, бо дорогу проходить той, хто не зупиняється. Тож поїхали далі. Так, ми зараз з Васі тут думаємо про панелі. І ось яку ми ідею придумали, кохане, розкажи. Це, звичайно, ДСП. Воно космічних грошей коштує. І якщо ми думали спочатку самі зробити оцей профіль металевий алюмінієвий купити, і ми дивимося на ці профіля, там метр погонний є 200 гривень, є 300 гривень. Все рівно дорого виходить. А ми собі таку ідею придумали. Красимо в чорний колір за цим. Полосочки ці. І просто ми клеїмо собі, як хочемо узор. Можемо так зробити, можемо одну так, другу так. Різні полоски нарізаємо. ДСП цілий лист коштує 3000 гривень. Як собі хочеш, нарізаєш, кромкуєш і все. У нас виникла одна ідея, і ми зараз її виношуємо. І напевно, що ми так зробимо, бо кажу, тільки що шукали ці настінні панелі, ці яких профіля, ну вони такі дорогі. Ми і так відмовились від панелів, такі, що настінні, ми взяли ДСП-шку. Бо ми колись підраховували, що нам на оцю стіну, на оці от штуки, потім ще нам в коридор, то десь до 20 тисяч, 22 тисячі, ми колись рахували. Це по самому мінімуму. Так. І ми такі там, і ми думаємо, як би тут нам зекономити, здешевити. І ото сидимо. І, коротше, ми придумали, якщо ми... Дуже класно вийде. Це краще вийде, ніж цей. Їхні І ми зможемо собі, будь-який узор зараз придумати, в будь-якому розположенні це зробити. Все, добре, зараз подумаємо. Коротше, тут прямо на стіні собі вимальовуємо, креслимо, узори самі придумуємо. Так, тут Вася своїм ділиться баченням, потім я. І ось так ми дещо відкидаємо. Вже вся стіна змальована. Ну тут все буде закрито, так що тут нічого не буде видно. Не видно на камері. Так що малюємо, рахуємо. Ми хочемо ось тако. Тут таку планочку, це все реєчки будуть. Ми зараз вираховуємо. Кожна рейка буде 4 см, це рейка, а це є чорним, буде зафарбовано. Ось, і на всю ширину далі буде, у нас виходить така дощечка. Так буде, сонце? Угу. Ну, так, якось придумуємо. 5 рейок, правильно? Так. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Може ще тут. Все, думаємо далі. Ось так вже змалювали всю стіну. Скільки? Це 7? 7, а нам треба 4. Ми реєчку хочемо 4 см. Це десь отак от буде. Ось так от рейка. Ну, буде, напевно, непогано. Що думали, ми будемо на тому стільці сидіти? Ага, ні разу і ні за що. Тут одна королевішна поселилася в нас. Королевішна? Що ти тут робиш? Все, стілець зайнятий. Ніхто тут не сидить на ньому ніколи. Навіть не знаю, чи варто сюди столик ставити, бо вже навіть немає сенсу. Нічулін? Нічка. Тобі не стидно, Нічка? Ага, стидно їх, та. Вимивається красуня. Так у нас ураган якийсь 2 дні так намело, що мені зірвало ось цю штуку. І треба мені йти це все доробляти. Але я не хочу йти, бо такий дубак. От, вроді би, сонце, а взагалі ні разу не сонце. Дуже холодно. Прям заморозки, навіть в Луцьку десь сніг випав сьогодні. Ось тут Діана собі таку забавку має, купила такі от пазли. Купила, наскільки це є на штук тут? 1000? 2000. Вас зробив їй таку досочку спеціально, бо навіть на стіл не поміщалося. Сидить собі, бавиться тут дитина. Ось так от. Каже, їй тут стіл тепер не дає спати. Весь час тут зайнята. Так, вона собі ще поступово там дооформляє все. І ось так буде красиво в неї. Дуже гарний цей стіл вийшов. Взагалі дуже мило виглядає.
Андрій привіз Тефаль, купив такий аерогриль. Зараз будемо його випробовувати. Це спеціально для Андрія ми брали, бо йому треба. Розпаковуємо. Easy Fry Silence. Буде Андрій виготовлювати це, він хоче сам готувати собі. Ось так. Каже, в нього всі хлопці, да, собі покупляли такі штуки і в гуртожитку там готують на таких. Опа, чудо каструля. Яка ціна такої? 6 тисяч. 6 тисяч. Скільки там літрів? 5. Зараз ми будемо розбиратися з нею і вчитися користуватися. Це то, що ти казав, кераміка? Да, це керамічна. О, ми кераміку купили, до речі. Я була проти цієї антипригарної штуки. Це керамічна. Взяли кераміку. Так, така чаша. Угу. Так, що? Все. Будеш собі тепер бавитися з тим. Зробили запуск поки в холосту. Пишу в інструкції, що воно має ось так прокалитися само по собі. І так, вчимося готувати. Добре, що ми живемо в епоху інтернету і зараз цьому можна навчитися, так що я взагалі не переживаю, знаю, що дуже багато рецептів є в інтернеті, і я все це скоро навчуся. Просто перші страви в мене не дуже получалися. Я забувала одну кнопочку віджати, лише пізніше я зрозуміла, в чому була моя помилка, і я налаштувала все, і тепер в мене все добре виходить. І я задоволена, але більше ми брали для малого. Він хотів цю штуку і нехай собі на ній готує. Моя розсада. Йдемо глянемо. Перчики вже в такому стані. Дуже гарні в мене перці в цьому році. Дуже красиві. Так, помідорки вже розкачуються. Це пережили вони мою пікіровку. Ось вже гарнюні робляться. Так, далі знов перці сюди. Вау, які в мене красиві перці. Нічого їм не роблю. Купила просто гарну землю. Під час посадки дала їм хороші бактерії і більше нічого не роблю. Навіть їх не підживляла. Так, тут теж така трошечки квола розсада. Це те, що тільки-тільки попересаджувано. Все воно відживає і розкачується. І в ріст, і вже на посадку мені в тепличку. Теж гарненька буде. Так, ось ця лампа дуже крута. Вона як зараз швидко реанімує. Далі поїхали сюди, на нижню поличку. Так, це теж ще хворіє, тільки після пересадки. От перчики стоять як солдатики, готові вже в посадку. Але ще вам рано. Так, це і теж тільки пересаджені помідори. Те, що вони не є в такому хорошому стані. Тільки кілька днів, як я їх пересадила. Ще трошки слабовато себе почувають, але скоро підуть в рух. До речі, минулорічні стаканчики використала. Ну, вони вже цього року вже все будуть. Воно там розтрощилось, розсипалось. Я навіть його склеювала скотчем. Більше так не буду. Вже викидаю в цьому сезоні. На наступний рік буду купляти нові стаканчики. Просто гляньте, яка в мене розсада. Помідорки ще трошечки розкачуються після моєї пересадки. А перчики, які шикарні. Так, у нас зараз світла немає, тому я без світла знімаю. Так, я тако зараз підлию їх швидко, бо давно я їх не підливала. І вже коли давно не підливала, то вже запихаю сюди в ванну. І ось так підливаю, щоб вже все стекло. Бо на моєму стелажі то все зараз по підлозі піде. Я вже так роблю. Так буде швидше зараз. Ну, дуже гарно розсада в мене в цьому році. Ще помідорки трошки хворіють. Помідори зверху так не можна підливати, але я підлию. Буду старатися під корінь. Ну, тут легше, бо зараз все стече. І все, я більше нічого не роблю йому.
Ну, пройде 2 тижні, чи тиждень, чи там гляну. І потім ще підлию. Бо давно вже не підливала, то вже так вирішила такий кардинальний душ зробити. Працюю зараз в теплиці і не можу нарадуватись. Прийшла посадити капусту, розкопую, яка це земля, це фантастика. Я тут ніколи не купаю. Вона така пухка, взагалі пушинка, пушинка. Я просто мульчую і все, і воно все само тут робиться. Не можна її купати тут. Тут повно черв'ячків. Боже, яка земля. Це був пісок взагалі. Це за кілька років ось так земля стала. Так, оце тако я мульчую, траву підсипаю і ось така от краса стає. Ось це ще не перепріло, але воно з часом стає ось таким от ґрунтом. Боже, я просто не можу нарадуватися реально. Ось тут теж викопала ямку. Зараз буду капусту садити. Ну що це за чудо? Що це за чудо? Це фантастика. Це ж такий бідний ґрунт був. От просто таку мульчую. Так от відкриваю. Відкриваю і ось щось тут робиться. Фантастика. Ось такий ґрунт. Пухнастий такий. Не потрібно його тут перекопувати. Я взагалі не мучуся, я тут нічого не роблю. Я просто впродовж цілого сезону сюди кладу траву. З газону, там, неважливо звідки. Ось. Пушинка, пушинка. Тут не потрібно копати. Ось тако приходжу після зими. Тако розгортаю просто. Просто розгортаю. Ось тако от рукою навіть роблю. І все, і саджаю сюди. Це ж просто взагалі нереально щось. Пушинка. Не земля, а пушинка. Так, перекриваю. Все, зараз посаджу капусту, щоб вона мені не мучилась на стелажах вже. Ось капуста, я навіть її не пікірувала в цьому році. Не хотіла. Я зараз так висаджу. І все буде добре з нею. Це пекінська капуста, в ямку до неї обов'язково кладу попіл. Який черв'як! Я був з черв'яків, але зараз я їм радію. Тому що це вони роблять такий ґрунт красивий. Люди, я навіть знаю, купляють собі, особливо каліфорнійських черв'яків, і запускають свій ґрунт або в компостну яму. Ось який у нас ураган був вночі. До сих пір вітер продовжується. Розтріпав мені всю мою клумбу. Це треба все пришпалити. А, який вітер. І бистренько замульчувати. То проблема. Зато весь ґрунт чистий під агротканиною. Ось так виглядає. На відео це ще не цей ураган, що був у нас кілька днів тому назад, тому що цей, що був ураган, він нам стільки шкоди приніс, стільки біди зробив. Ми ще побуваємо сьогодні в Остях у Олі, в неї теплиця поломана, але це теж ще не від цього урагану. Це у нас просто були вітри, а цей ураган, що новий був, взагалі позносив людям теплиці і дуже багато біди наробив. Так що ось це, що на відео, це ще легкий вітерець.
Ще даю підживу рослинам рано навесні, підживила вже всі туї, ялинки підживила. Правда, ще не обробила від грибків, але теж незабаром це все зроблю. Вони не хворі, але для профілактики я це все зроблю. Тут ще вирішила побілити дерева, це було перед Пасхою. Знаю, що по-правильному потрібно восени білити дерева, це захищає від морозобою. Восени я це все пропустила, та й думаю, натягну їм такі підколінники, хоча б на свята буде красиво в мене в саду. Так що погнали, бистренько це все зробимо, щоб було як у всіх, хоча я дуже не люблю як у всіх. Просто приїде моя свекруха, вона не розуміє, чому в мене не побілені дерева. Треба для неї хоча б це зробити. Go, I will fall back apart. Find pieces of me all over the yard. In this house of cards. She says, hey man, there were just too many days. When our good intentions only got in the way. And I almost never know what I should say. Maybe nothing nowhere ever was that okay. In this house of cards. Приїхали до Олі, дещо має в неї взяти. Ось вони ще придумали, як прополювати собі таку ділянку, вони цілу, ну, як культивують. Ну, як культивують, ну, то так сказано. Ось таким чином вони зробили ось таку, як це, що це, Оля, як це назвати? Такий курячий трактор. Коротше, вони запускають сюди курей. І ось вони отут їм пропалюють. Одним словом, вони мають поживу, виходить, та? І все, і тобі цілину обробляють. От неї курики ділові. Такі в шортиках всі бачу. Проста конструкція. Чуєш? Диви, сонце. Пересовують собі і ось так цілину розробляють. Може ми позичимо Волі курей і так собі, бо ми газон хочемо робити. Чуєш, коханий? Нам можете повищіпувати. О, Котя пішла. Ну супер, молодці, дуже хороша ідея. Так, а це в теплицю, ти що там їм прохід? А, Теплицю зараз ми, будемо робити А. плівку. все, я поняла. Це вам так цього року, дивіться, як снігом все знищило їм, виходить, ту теплицю, погнуло. Коротше, впала їм теплиця, порвало їм плівку і погнуло оці труби. І зараз вони це будуть вирівнювати. Ось такі снігопади були цього року. Ну ясно, воно таке трошки хліпке, оце таке алюміній, воно не є дуже добре для теплиці. Ось, а так шкода. Погнуло все. Ого-го. Все, зараз будуть її ремонтувати і запускати на сезон. В цьому році в багатьох щось погнуло так теплиці. Ну правильно, стільки снігу, стільки опадів випало. Ми забули і кота закрили. Ходи сюди, кицюня. Як тебе відкрити? Ой. Чекай, Котя, чекай. А, от, знайшла. Зараз, кицюня. Виходь, кицюня. Забули про нього. Заговорилися і закрили. Так. Приїхали Волі взяти трошки курячків. Луниці треба підживити. Волі є якраз курочки. Добре, що є де взяти. Потім просто собі замочиш. Ага, так. Все. Супер. Дай йому добіжати. Hanging on, walking tall. Some days I got. Проїжджаємо мимо ділянки і збираємо ще сміття, бо такий вітер був, ураган ще просто. Я не знаю, чи це сміття, але думаю, прибрати варто. О, то напевно наш мішок. Ну, перелетіли через огорожу. Ось тако. Так що прибирати після себе ще щось знайшла.
Ото так все летіло. Так, ось яке сміття знайшла. Море сміття ще не понаходила. Красиво тут біля лісу, правда, сонце? Все вже огорожу робить. Він в шокі від сум, які в нього виходять. Боже, як добре, що ми тоді ще ту огорожу зробили. Нам ще буквально чуть-чуть. Дуже дорого. Пам'ятаєш, сонце, як ми цю огорожу робили, я так тішилася. Коли от 3 листа начепили, я вже мені здалося, що вже все, вже приват. Так, Вася випробовує ту станцію, яку я йому подарувала. Паяльна станція. Ось йому потрібна своя майстерня, щоб він мені от в залі не робив. Своє цей Я куточок не свій. бавився, мені треба, бо батареї вже здохлі, я клею з двох одних. А, я зрозуміла. Ці Такі батареї відслужили 7 років, навіть 8. Ось ця батарея. Хороші батареї ці були. Так, Каже, що зараз. є краще. Так. Коротше, йому треба для цього свою майстерню. Ось він прям про неї вже мріє про сонце. Свій куточок. То Андрій мені цю нову подарив, я її навіть боюся на роботу брати. Так, це Андрій нову подарив, Вася так її тепер береже. Вже він навіть на роботу не бере тепер. Дуже хороша штука. То придеться, раз нема вже. У мене є ще такі, що повиходили з строю, плати погоріли, а самі батареї є, то я зроблю з двох одну. Це такі блоки, це, наприклад, це 2 ампера, оце 4 ампера, є 6 ампер, це отако. А плати одні й ті самі, просто додаються батареї. То в мене є 4 батареї, одна плата згорівша, то я зараз 2 склею. Замість 2 амперної буде 4 амперної на одній платі. Шикарно буде. Не знаю, чи ти щось поняла. Я нічого не поняла. Мені не треба цього. Він дуже любить цю справу. Скажи, сонце, що ти любиш ту справу? Він всю цю апаратуру свою перепаяв сам Маяковську. Маяк, хто пам'ятає Маяк? Якого це року Маяк? Десь 80-ті, 90-ті роки? Чи може навіть ще раніше? Є старші, але і 90-х. Ага. Все перепаяв на балконі. Там таке щось собі придумав всяке. Так що... Дуже класна станція. Рекомендую. Не знаю на довгострок, як вона буде, але прекрасно. Виставляється температура до 500 градусів і воно собі підтримує. Включається, виключається. Фен так само включається окремо. Теж виставляєш температуру і вентилятор. От, коли воно так от, воно автоматично відключається. Тільки піднімаєш, починає працювати. Поставив, воно зараз остине і виключиться само. Дуже класна штука. Бачиш, виключився. Все, сонце не знімає. Все, він хоче, щоб я його зняла. Я пішла тоді. Почав Вася вибирати вже ґрунт з-під фундаменту, не послухав мене, бо я просила, щоб він замовив техніку, а він не захотів. Захотів все сам зробити, робив це перед роботою і після роботи, поступово, тачка за тачкою, і ось так зробив всю територію ось цю. Вже дуже горить бажанням почати кладку. Також трохи спішить з цією будовою, бо має дуже багато інструменту, який ось так стоїть навіть під дощом, немає куди то все поставити. Деякий інструмент у нас захований в нашій спальні, і через це ми не можемо почати її. Тому цей будиночок у нас зараз стоїть в пріоритеті. І тому трохи спішимо.